А ви теж тремтите від страху, коли сідаєте в стоматологічне крісло? Навіть якщо ні, то після цього сюжету точно здригнетеся. У Києві 33-річний дантист виявився справжнім садистом. Він просто калічив пацієнтів, розрізаючи і зашиваючи їм ясна, начебто для встановлення імплантів. Брав за це чималі гроші, а насправді жодних протезів не було. І це ще квіточки. Він втирався в довіру до пенсіонерів, приходив лікувати їх вдома і там просто обкрадав. Одну з жіночок взагалі наче намагався вбити струмом, під'єднавши до її дверей електродроти. Що ж це за покидьок такий? Будьте дуже обережні, коли обираєте стоматолога, бо проблеми з зубами можуть виявитися найменшою бідою у житті. Лікаря-стоматолога Лариса знайшла з рекомендацією знайомих. 33-річний Володимир Ситник, мовляв, майстер золоті руки. Він і загнув чимало, але натомість пообіцяв клієнтці голівудську усмішку. У мене в лівій частині він ставив коронки. У мене вже тут були коронки. Вони стояли на м'ясі. Просто на м'ясі. Імплантів там немає. У мене були кровотечення сильніше, які препаратами кровоостанавливаючими прийшлося. Останавливати уколами. Где-то дні 10 я дуже сильно мучилась. Лариса привела до лікаря і свого чоловіка. Спершу насторожила тільки те, що стоматолог щоразу приймав їх у різних клініках. Потім почав регулярно запізнюватися. Тому коли жінка відчула різкий біль, звернулася до інших спеціалістів. Зробила знімки і отетеріла. І половини начебто встановлених імплантів, за які пацієнтка заплатила, у роті просто не було. Всього стоїть 4 з 10. Вони стоять так, що підкравлюють, підгнаюють. Я була на експертизі, сказали, що все підлежить удаленню. 180 тисяч, ну, більше ми платили. У нас просто не на все є доказательства. Як і в інших жертв. Так-так, їх було не менше десятка, які наважилися звернутися у поліцію. Схема проста і дієва. Платня наперед. Дантист іноді так квапив клієнтів, що сам приїжджав до них додому за грошима. А занадто довірливих і літніх переконував, що треба провести додатковий огляд. І під виглядом знеболювального колов сильно діючі препарати та грабував. Завдано збитків на суму понад півмільйона гривень. Серед іншого, це шахрайство під час надання медичних послуг. Це становить близько 400 тисяч гривень. А також незаконне зняття коштів з банківських карток пацієнток на суму близько 140 тисяч гривень. Володимира Ситника арештували, але відпустили під заставу. Опинившись на волі, підозрюваний кинувся замітати сліди. Пообіцяв переробити постраждалим зуби власним коштом, а потім ретельно видалив усю переписку. Репутації лікаря, здавалося б, кінець. Наївних клієнтів не заманити, але стоматолог вигадав нову схему збагачення. Для злочинів чоловік наповну користувався харизмою. Знайомився із жінками просто на вулиці, запрошував випити кави і заїжджав на найближчу заправку. У куплений напій додавав клофелін. А коли жертва втрачала свідомість, забирав гроші, телефони та й взагалі все цінне. І чого тільки не вистачало Ситнику. Одружений, має дитину. У батьків коханої – власна стоматологічна клініка. Але зяця звідти вигнали після шквалу тривожних дзвінків. Після розлучення дантист геть із котушок злетів. Він начебто намагався вбити колишню тещу. Перерізав на її машині гальмівні троси. А те, що мучитель зробив із 70-річною пацієнткою, просто не вкладається в голові. Приніс з собою електричні дроти, від'єднав електрику від її квартири і під'єднав ці електричні дроти для того, щоб коли вона вийде, її вдарило струмом. Власне, так і вийшло, але, на щастя, жінка залишилася живою. В той же час, згідно з експертизами, такі дії підозрювано дійсно могли привести до тяжких наслідків, а саме до смерті цієї жінки.
А тепер пенсіонерка, як і інші жертви стоматолога-садиста, добивається справедливості через суд. А от Ларисі через пережите жахіття довелося звернутися до лікаря. Психолог мені не допомог від безсонниці. У мене були жуткі безсонниці. Я посещаю психіатра. Пішла спеціально до державному, щоб не було ніяких питань, що я там знайшла якогось. Зубного мучителя тим часом знову запроторили в СІЗО. На суді стоматолог геть знахабнів і почав погрожувати прокурорці. До кількох інкримінованих йому злочинів додався ще один. Усе разом потягне на солідний тюремний термін.